небезпека, перепади температури у приміщенні з кондиціонером та можливість перегріву. Влітку можна захворіти. Як же вберегти своє здоров'я? Саме з цим питанням звертаємось до Лариси Трунової, лікарки-терапевтки вищої категорії. Доброго дня, пані Ларисо. Літо справді таке от зараз спекотне і доволі таки для нас, можливо, ще неочікуване, тому що ми кожного року чекаємо на те, що літо буде теплим і комфортним для нас. Але ж бувають перепади температури, буває дуже тепло і спекотно. І ось як цього року, такі були затяжні дощі спочатку, а потім така спека. І люди, звичайно, рятуються в приміщенні з кондиціонером і ось мають такий перепад температур. Насправді, як же краще, якими засобами краще запастись влітку, аби не хворіти? Во время повышения температуры на улице необходимо обязательно контролировать свое общее состояние. Иногда люди при резком перепаде выхода из кондиционера на улицу заболевают серьезными своими основными заболеваниями. Например, водитель, который целый день просидел в офисе, вышел на улицу, машина стояла на солнце, садится в машину и включает кондиционер. Это нельзя делать, так как все микробактерии, вся микрофлора, которая находится в носоглотке, сразу же начинает активно работать. И при включенном кондиционере усиливается микрофлора. И также пациент может заболеть даже не буквально в засчитанные часи, минути гайморитом. Нічого собі. Тобто ми отак от вийшли з приміщення з кондиціонером, так трошки дійшли до автомобіля, там було жарко в автомобілі, включаємо кондиціонер і можемо захворіти так швидко. Да. Нічого да. собі. А як тоді краще це зробити? Можна зайти, включити машину на режим вентиляції або, по возможності, відкрити окна, іначе движення в цей так. А потом уже, если это будет необходимо, поставить кондиционер на минимальный режим. Например, если температура на улице 35-36 градусов, то в машине мы должны поставить не более 26. Угу. А ми ж хочемо одразу охолодитись, ми заходимо в автомобіль і хочемо ввімкнути все на максимум для того, щоб охолодитися швидко. Тобто таке швидке охолодження, воно шкодить нашому здоров'ю. Так само стосується і якщо ми хочемо охолодитись прохолодними напоями. Тобто холодна вода з холодильника, наприклад, вона теж може нам зашкодити. Да, вот знаете, вот есть даже такое слово, мороженое не так опасно летом, как холодная вода, потому что когда мы кушаем мороженое, оно у нас растает во рту, и мы его глотаем уже теплым, а ледяная вода приводит к мгновенным ангинам. До речі, часто вам доводиться влітку лікувати тих пацієнтів, які захворіли саме через от таку недбалість? Очень часто. Очень много пацієнтів з гайморитами, навіть ті, які в зимний період не боліють, які імуноустойчиві, літом чаще всього боліють гайморитами і ангінами. Угу. Ось так є такою статистика. Да. Насправді треба дуже-дуже обережно, ретельно ставитись до свого здоров'я. З приводу того, що ще очікує нас влітку, то це, звичайно, може бути тепловий або сонячний напад. Якщо сонце активне і ми якимось чином потрапили, наприклад, ми години дві працювали на сонці, на активному, чи можливо ми виконували якісь завдання, тобто може бути все, що завгодно, ми отримуємо напад. І хотілося б вас запитати, якими повинні бути наші дії, аби врятувати себе в першу чергу? Ну, у нас как бы мы удар, у нас существует солнечный и тепловой удар. То есть солнечный – это под воздействием солнца, тепловой удар – это если, например, мы работаем в закрытом помещении. Например, работа заставляет быть одетым в теплую одежду с длинным рукавом. Или сам человек просто одет вот в теплую одежду, которая синтетическая и которая не пропускает воздух.
Иногда люди, которые даже работают на улице, знаете, иногда даже так говорят, на улице такая погода, что даже листик не шумит. То есть это говорит о том, что безветренная погода, и люди, которые работают в таких условиях, они получают тепловые удары. Попросту говоря, это перегревы. До речі, можуть і жінки, які консервують, займаються консервуванням, вони теж можуть отримати ось такий тепловий напад. Або весь час, знаходячись у теплому приміщенні і закручуючи банки, ну, люди, які звикли це робити, вони надалі продовжують консервувати. Ми зараз не будемо говорити про тих молодих людей, які вже зараз перейшли на інший вид заготівлі продуктів на зиму. Так? А залишаються ті, які ще працюють. Так? І, звичайно ж, можна отримати тепловий напад таким самим чином. Да, що ми повинні зробити? Прежде всего, якщо це случилось в помещении, ми повинні попытаться відкрити окна по максимуму, включити кондиціонер. Или, если нет кондиционера, поставить вентилятор при возможности. Положить человека в горизонтальное положение и немножко приподнять плечи. Немножко положить в любые валики, любые полотенца, то, что есть подручные. Постараться расстегнуть. Если это дома случилось, то это халатик, это мы раскрыли, если это касается женщин. А если это все-таки пожарники, которые работают в таких условиях, то... Здесь мы стараемся по максимуму расстегнуть одежду. Если это расстегнуть галстук, если это человек в галстуке, расстегнуть ремень. И обязательно, обязательно, если человек в сознании, дать ему выпить воды небольшими порциями. Вода должна быть не ледяной, теплой. И желательно, если есть возможность, немножко добавить соли. То есть на пол-литра воды мы добавляем пол чайной ложечки соли или добавляем пару капель лимона. То есть это как бы два таких напитка. А для чего? Изотонический раствор, который не дает покидать жидкость из организма. Обязательно мы должны положить, что есть из холодного. Может быть, в холодильнике масло сливочное, бутылка какая-то, мясо. Мы должны положить под колени. Оце холодное, те, що ми дістали, під коліна. Так. Положить в подмышки и положить на локтевые суставы. Угу. Сюди и сюди, так. А кажуть, ще можна потилицю. Да, также можно в именно затылочную область. Обязательно нужно, если есть такая возможность, взять наш этерный спирт, развести с водой и тоже положить компрессы на лоб, дать в руки. И, может быть, вы помните, раньше в детстве всегда людям с высокой температурой, деткам разводили родители уксус и ложили на лобик и давали в ручки. Так вот в этой ситуации точно так же. Нужно развести уксусный раствор, положить, если можно, марлечки, тряпочки в ладошки і положить на лоб. Пані Ларисо, нагадайте ще, які пропорції, щоб люди не попекли собі шкіру? Смотрите, на літр кипяченої води или обыкновенной води, в зависимости от того, где находится человек, у нас 2 столовые ложки уксуса 9%. Обязательно, если все-таки человек потерял сознание, бывают же ситуации, когда мы находим человека с тепловым ударом, происходит, человек теряет сознание, обязательно должны дать нашатырь. Если человек в сознании и выраженная головная боль, дать аспирин и, конечно, обязательно обратиться за медицинской помощью. Такие именно удары бывают и фатальными, поэтому очень нужно аккуратно. Дуже треба обережно, краще, звичайно, оберегтись, але ж бувають різні випадки, ми повинні бути підготовленим. Влітку трапляється ще дуже багато різних ситуацій, коли ми виходимо, наприклад, на природу, і ми можемо зустріти там чи комах. Так, які можуть стати от тою причиною, яка людину виводить просто з стану рівноваги. Ну, наприклад, вкусила бджола. Здавалося б, нічого такого. Але є люди, які не переносять цього, і у них одразу ж буде алергічна реакція. Ну, прежде всего, ми повинні оберігатися и остерегаться пребывания в местах, где есть осиные, пчелиные, шмелиные гнезда.
А буває, часто... що навіть не гніздо, а просто вона от летить, да, і летить до вас. Тобто, ну, це якби старатися не трогати ці гнізда, які розполагаються на деревьях, на пеньках. Или, например, если, например, человек сидит, кушает тот же арбуз, оса подлетела или пчела, стараться не махать рукой. Но если все-таки такое произошло, прежде всего мы должны попытаться удалить жало. Попытаться удалить жало, как можно максимально быстро начать выдавливать его. Затем мы должны промыть хорошо водой с мылом это место. Взять нашатырный спирт, опять же, в пропорции 1 стакан на 3-4 капли воды. И обязательно это место постараться помазать или положить примочечку в виде марли, тряпочки, то, что есть подручные, какие материалы. Люди часто с аллергическими реакциями не переносят укус пчел. Люди должны знать, у которых аллергия на это, у них должны быть при себе антигистаминные препараты и обязательно даже внутримышечное введение под людям. Люди сами себе вводят эти препараты, которые знают об аллергических реакциях. Но если просто у человека, который никогда не кусал оса, и так произошло, и вдруг появляется зуд, боли, отек ткани, то обязательно мы должны попытаться дать антигистаминное. Если это на природе, это, конечно, сложнее. Если дома любой антигистаминный препарат, и обратиться в лечебное учреждение. Также очень хорошо наша сода. Одна чайная ложка на стакан воды, тоже такие же компрессы, очень хорошо, очень удобно прикласти до місця укусу. Ну, якщо ми знаходимося на природі, то дуже важко, звичайно, зробити оці усі маніпуляції. Хоча б промити водою. Промити водою, а можливо, якийсь спиртовий розчин, який є у нас з собою. То, що є, да, і попитатися видавити жало. А дивіться, якщо, наприклад, у нас вже стався такий укус, то у будь-якому випадку буде припухлість, і як би ми там не намагалися, щоб ми не робили, чи є у людини алергічна реакція, чи немає, все одно місце укусу буде свербіти, все одно це яд, все одно це може бути жало, якщо це бджола, так, то це місце, воно все одно нас буде трошки турбувати. Десь день або два, так, треба подивитися за тим місцем. Ви знаєте, не більше 2 суток. Ви дуже правильно відмітили, якщо залишається гіперемія, припухлость в цьому місці, обов'язково потрібно звернутися к сімейному врачу, или терапевту, или алергологу. І вже чоловік має знати, що у нього можуть бути реакції на укуси всевозможних насекомих. Пані Ларисо, влітку хочеться засмагнути, не хоча б трошки, так, отримати той корисний для нас вітамін D. Якщо ми засмагаємо, і вже зараз змінилися ті години, коли ми могли вільно вийти на сонечко, і справді сонце зараз активніше, з 12-ї години взагалі не варто виходити, там 10-та година ще може, так, 11-та, 12-та. І перша, і навіть друга година – це активний час, коли сонце дуже може нам зашкодити. Лікарі не рекомендують виходити на вулицю в цей час. Але якщо вже так сталося, і ми отримали опіки, то як їх краще лікувати? Чи є засоби народної медицини? Я маю на увазі там якісь, можливо, домашні засоби, які ми можемо використовувати під час сонячного опіку. Если все-таки произошел солнечный ожог, то прежде всего мы должны до 2-3 суток избегать больше пребывания на солнце. То есть ограничить, исключить даже пребывание на солнце. И есть всевозможные народные методы. Ну, может быть, это будет банально, даже смешно. Тот же самый кефир, сметана очень хорошо помогает при солнечных ожогах. В настоящее время очень много медицинских препаратов, и когда люди едут отдыхать, люди берут себе пантенолы, пандемит, которые очень хорошо именно в этих ситуациях помогают. То есть никто сейчас на море или на отдых, или на речку не едет без этих препаратов.
препарат. Ви знаєте, я от скажу так зі свого власного досвіду, що дитина от отримала, і, до речі, ми все робили для того, щоб цього не сталося, але все ж відбулася така ситуація. Я думаю, що вона знайома багатьом батькам, коли дивляться, що у дитини, наприклад, ніжна шкіра, і як би ти її не захищав, все одно от, трапляються такі випадки. І не допомагають засоби. Є таке насправді зараз. Тобто той пухир, який повинен вийти, він все одно з'явився. І тоді доводиться лікувати. Тільки обращаться в медицинські учреждения. Да. Почему? Потому что эти волдыри, которые образуются, они могут лопаться, инфицироваться и быть серьезные проблемы. До речі, з приводу того, як потім з'являються родимки на тілі, ми бачимо, що, наприклад, дитина чи доросла людина отримали опіки, і через деякий час на тому місці з'являються чи пігментні плями, чи родимки. Вже можна щось говорити про те, що звертання до лікаря є обов'язковим. Так? Пані Ларисо, до чого це може призвести? Наскільки це взагалі небезпечно для нашого організму? Появление пигментных родинок после пребывания на солнце – это первый звоночек к тому, что нужно обязательно обратиться к врачу-дерматологу или онкологу. Люди, особенно со светлой кожей, голубоглазые, с рыжими волосами – это люди, которые не вырабатывают мелатонин и которые очень подвержены вот таким вот пигментациям. Прежде всего, им нужно пребывать на солнце, опять же, до 11 часов или после 17. Обязательно пользоваться ультрафиолетовыми кремами самой высокой концентрации. Да, то есть мы приходим в магазин, мы видим солнцезащитный крем, и на нем рядом стоят плюсики. Так вот, плюсики говорят, это о защите. Блондинкам, которые на пляже, вообще им положено 60-70, брать плюс 60-70. И обязательно это вот тот интервал, который показывает о том, сколько времени может произойти от начала загорания до именно ожога или покраснения кожи. Так, тобто, насправді, дуже серйозна ситуація може виникнути, якщо ви щось зробили не так. Буває таке, що ніби зробили вже правильно все, так, але все одно сталося. Бо такий захисний крем треба наносити ще раз і ще раз. Тобто, ви повинні розуміти, що його дія, вона закінчується. От ви нанесли, ви сходили, наприклад, в річку чи в море, ви скупнулись, так, виходите знову ж таки на берег і повинні нанести його ще раз, бо все, бо його змили і дія його припинилася. Теж про це треба пам'ятати. От скажіть, будь ласка, скільки разів потрібно наносити ось такі захисні креми, особливо, якщо це стосується білявого типу шкіри? Якщо чоловік не заходить в море або річку, це где-то в течение часа 2-3 раза, а если зашел водоем, обязательно нужно сразу после этого обязательно вытереться. Если это человек на южных водоемах, именно на море, обязательно нужно попытаться, если есть пресная вода, обмыться, вытереться насухо, потому что ну, сіль, так, идет, залишається. Отражает, вытереться и обязательно воспользоваться солнцезащитным кремом. Если же это невозможно, то даже обыкновенная питьевая вода, которая есть у вас в баклажке, необходимо все-таки обязательно смыть соль. Пані Ларисо, знаєте, хочеться, щоб літо, залишок літа, який зараз є, щоб він приносив нам лише задоволення, щоб ми мали можливість відпочивати, засмагати без шкоди для свого здоров'я. Наостанок хочеться почути від вас побажання людям, які виходять на вулицю, які зараз хочуть мати здоров'я, і щоб вони його отримали. Ну, прежде всего, хочу вот порекомендовать это людям со светлой кожей стараться избегать солнечных лучей, то есть быть до 11 или после 17, это если говорим мы о пляже. Если человек выходит на улицу, обязательно пользоваться солнцезащитным кремом. Люди с большим количеством родинок тоже должны очень аккуратно к этому относиться. У них должны быть каждый год профосмотры, визиты к дерматологу.
люди с онкологическими заболеваниями, люди после химиотерапии, даже доброкачественные заболевания, такие как миома, фибромиома, мастопатия, тоже есть противопоказания пребывания на солнце. Люди, которые принимали антибиотики, вот в течение месяца им тоже нежелательно быть на солнце. И, конечно, алкоголь. Прием алкоголя категорически запрещен, прибуває на сонце. Тобто так на пляжі, як ми бачимо, пиво, риба і у воду, то ні в якому разі цього не можна старатися робити. В жарке время приймати фрукти, овочі, які зимой ми не зможемо прийняти в такому кількості, ні жирну, ні жареную, ні здобну пищу, старатися це, щоб була варена або парена. И, конечно, если выполнять все эти рекомендации, мы можем сберечь свое здоровье, здоровье своих детей и насладиться этим долгожданным временем, когда мы его ожидали лето. Звичайно, хочеться не зіпсувати той час, залишок літа провести дуже для нас комфортно, щоб ми отримали і здоров'я на усю зиму, так, бо ще попереду і пандемія ж не завершилася, ще треба розуміти, що здоров'я нам треба імунітет, так, все це зробити для того, щоб ми були здоровими. Дякую вам, що прийшли до нашої студії. Пані Ларисо, насправді стільки багато рекомендацій ми почули і дуже хочеться, щоб ми ними скористалися. Ну що ж, зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.